Сьогодні у Верховній Раді бюджетний день. За півгодини депутати мають перейти до розгляду головного кошторису України в першому читанні. Напередодні ввечері профільний комітет рекомендував ухвалити висновки та пропозиції до проекту бюджету 2019. За місяць після реєстрації законопроекту надійшло понад 2000 правок. Зокрема, було запропоновано збільшити на 1 мільярд гривень видатки на потреби медицини.